Свою зустріч із журналістами Сергій Кузьменко розпочав з відвідань резиденції Святого Миколая у театральному сквері біля головної ялинки міста, де представників медіа вже чекав господар резиденції. Хочу привітати вас сьогодні зі святом Святого Миколая, побажати сил, наснаги і головне, що перемоги та мирного неба над головою. Далі міський голова і журналісти згадали історію створення та реконструкції театру, що зараз по праву вважається візитівкою і гордістю міста. Ви мало театрів знайдете, які мають зелений колір залу. От якщо знайдете, мені підкажете. Я намагався, мене поки що не вийшло, так що в мене до вас завдання підказати мені, в якому театрі є ще зелений колір. Ось, мені здається, що такий символічний колір, колір енергії, колір життя, мені подобається. Сама прес-конференція теж проходить в оновленій театральній вітальні. Одне з головних питань, які звучать від журналістів, про життя Олександрії в умовах блекауту. Прошу олександрійців бути толерантними і з розумінням ставитися до тих викликів, які ми маємо. На жаль, міський голова не дає електроенергії в Олександрії і не каже, кому її дати, кому її не дати. Її або вимикають і не питають у нас. Ось, в кращому випадку інформують, що готуйся, через 5 хвилин відключаємо. Згадав Сергій Кузьменко партнерів і друзів Олександрії, які допомогли пережити складнощі в енергозабезпеченні і підтримці переселенців. Зокрема, про місто-побратим Ярочин і британське місто Бат. Тобто, якщо ми говоримо за існуючого міста-побратима поляки і за тими, з ким ми Бат в Британії спілкуємося, то от вони сказали, що ми включимося в вашу проблему і передамо вам генератори. Сподіваюся, це буде уже в цьому році. Пролунала подяка на адресу міжнародних і благодійних організацій, що надають гуманітарну допомогу містянам, а також інвесторам, які в умовах війни вкладають кошти в розвиток Олександрії. Один з них – компанія «Макдональдс», що будує в місті ресторан. Вірю в те, що це такий знаковий проект для нашого міста, що це знак якості, що це бренд, що це приклад для всіх інших інвесторів, що є таке місто в Україні, да, воно сучасне, воно там круте, і що до його прийшла там компанія, там, ну, якщо не номер один, а одна із світових компаній американських, і готова інвестувати свої кошти, тобто вони нам вірять. Не обійшлося і без обговорення змін, що неодмінно втіляться в місті після перемоги, коли будуть реалізовані відкладені через війну проєкти. У нас на цей рік було 50 мільйонів гривень. Ми хотіли побудувати 5 доріг, з яких, на жаль, ми не можемо побудувати жодної, бо всі ці кошти були передані на Збройні сили України. Тобто весь бюджет розвитку він пішов Збройним силам України. Все, що ми могли, десь там залатати якусь ямку, яка вже край дошкуляє. Не оминули журналісти спортивну тематику, зокрема зміни головного тренера команди футбольного клубу «Олександрія». Сьогодні команда на ходу, у нас хороший склад, хороші футболісти, ми навчилися грати класний футбол. І сьогодні Юрій Володимирович – успішний тренер. І я, як його друг, ось, товариш, хочу, щоб його кар'єра як тренера мала хороший розвиток і хороший успіх. На сам кінець Сергій Кузьменко відмітив згуртованість і небайдужість олександрійців у 2022 році. Висловив підтримку містянам, які чекають рідних з фронту, і співчуття тим, хто їх не дочекався. Попри усі труднощі війни, мер Олександрії не має сумнівів, що наступний рік буде переможним для України. Для того, щоб олександрійці стали справжніми, нам потрібна перемога і нам потрібний мир. Тоді ми будемо бачити олександрійців таким, яким ми їх звикли бачити – вимогливими, життєрадісними і тими, хто вірить, що Олександрія – це найкраще місто на землі. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.